ліквідована фактично армія. За півтора року ми її відновили. Ми маємо сьогодні 44-ту бригаду, ми маємо сьогодні Національну гвардію. І сьогодні найважливіше, що ми маємо робити, це те, щоб ця армія була повноцінною і комплектувалася переважній більшості за рахунок військовослужбовців, контрактників з Тернопільської області. Саме створення подібного центру підтримки контрактників і військовослужбовців, котрі будуть служити в Збройних силах за контрактом, є для нас надзвичайно важливим. Сьогодні в зоні АТО перебуває понад 3,5 тисяч тернополян. 3,5 тисяч хлопців, котрі потребують і ротації, потребують підтримки, потребують відпочинку. Все це є можливо за однієї обставини, коли в Тернопільській області будуть ті патріоти, ті, хто хоче служити в Збройних силах України, отримувати достойну заробітну плату і почувати себе захищеними. Сьогодні держава гарантує отримання заробітної плати не менше 7 тисяч гривень для військовослужбовців-контрактників. Ми сьогодні маємо розуміти, що у нас достатньо багато вакансій тільки в військових частинах Тернопільської області. Таких вакансій більше 1,5 тисячі штатних одиниць, в яких ми потребуємо людей, котрі можуть працювати там і далеко не на військових посадах. Йдеться про поварів, йдеться про водіїв, про зв'язківців, про медиків, про музикантів, про тих, з яких ми можемо сформувати наші військові частини на території Тернопільської області, які будуть виконувати бойові завдання на сході України.